Вітаю, в ефірі програма «Про тиждень» і ми продовжуємо говорити про проекти бюджету участі 2019. Сьогодні у нашій студії буде два автори двох проєктів, точніше два автори, але про три проєкти будемо говорити. І перша гостя студії – Олена Сметаннікова. Я вас вітаю, пані Олено, в нашій студії. Доброго вечора. Вам добрий вечір і всім добрий вечір. Отже, розпочнемо. Ви сьогодні представляєте два проекти. Перший – це малюнок на трансформаторній підстанції, так називаємо його. І ще один – це відеонагляд «Безпечний будинок». Так? Розпочнемо ми з малюнку. Такий цікавий, незвичний проект, дещо такого легкого настрою, так скажемо. Розкажіть детальніше, як ви собі це уявляєте, власне, і яким буде цей малюнок, і чому, звідки виникла така ідея? Значить, мой проект родился после того, как я побывала в городе Одессе и увидела, как там выглядят трансформаторные подстанции. Я начала интересоваться, кто же выполнял эти работы. Оказалось, в Одессе есть художники-муралисты, которые выполняли эти необычные работы на трансформаторных подстанциях, которые очень украсили город Одессу. И я решила, почему бы нет такой красивый город, как Южный, превратить также, еще и украсить такие объекты, необычные трансформаторные подстанции, которые портят очень вид нашего города, в таком же виде. Ви є головою управління ОСББ будинку Новобілярська 24, так? Управителі. Так, і, власне, ця підстанція знаходиться поряд з вашим будинком. Так, да, вірно. Тобто це такий, наразі ви хочете розмалювати тільки цю підстанцію, це буде як пробний, так, такий варіант, да. Можливо, надалі це піде далі, як вважаєте? Звісно, піде далі, я вважаю. Рядом багато об'єктів, наприклад, як бойлерна, чому б її таким же образом не украсить. А як уявляєте, якими мають бути ці малюнки у сюжеті, який був знятий раніше, так, ми спілкувалися і були, як приклад, ви показували, наводили приклад на Іванова, в дворі Іванова 20, так, там є теж з різних боків, різні малюнки. Як ви уявляєте собі саме ваш проект, як буде виглядати? Ну, я разговаривала накануне этого проекта с художниками-муралистами, которые фирма находится в городе Одессе. Они предложили свои варианты, я отправила фотографии близлежащих домов, архитектуры, ну, что там находится вблизи этой трансформаторной подстанции. Нам были предложены соответствующие рисунки, которые обсудились с жителями дома. И очень понравились. Эти рисунки представлены вот как фото к этому проекту, можно их увидеть. Это в стиле Прованс. А чому саме в стилі Прованс? Це було спільне рішення чи якась ідея? Ну, скажем, он такой ненавязчивый и вот ближе от людям в уюті, красоті. Ну і так підходить по стилю. Як вважаєте, наскільки, чи можливо дізнавалися і знаєте точно, наскільки довготривалі ці рисунки, їх можливо потрібно якось підтримувати, чи все ж таки достатньо там раз декілька років? Ні, достатньо один раз. І ми сподіваємося, що в плані ніхто не буде їх уродувати в подальшому. Ми будемо слідити, в цьому нам допоможе в подальшому наступний проєкт «Відеонагляд». Ну, в основном это, скажем, дети могут. Ну, мы думаем, что им это все понравится, и не поднимется рука, чтобы изуродовать такие красивые рисунки. Угу. Скільки голосів на сьогодні набрали уже, скажете? Приблизительно 41 голос. Це не, на сьогодні. Не надто багато. Да. Чому вважаєте, що все ж таки він прийде, цей проєкт? Ну, от як я спілкуюсь, допустим, з жителями нашого дому, так як ця трансформаторна підстанція знаходиться в нашому дворі, і заінтересовані самі жителі. Вони, для них було удивлення, тому що вони не побачили там моєї фамілії під цим проєктом, це раз. І друге, само названня. Треба було, мабуть, ну, по-другому как-то назвать, не уличный рисунок. Угу. Вот многих смутило. Они, как говорит, человек прочитал в связи со своей занятостью, а вникнуть в суть этого проекта нет возможности.
Яким чином взагалі ви проводите свою цю рекламну кампанію, скажімо так, пропагуєте, аби голосували за цей проєкт? Розказую. Ми спілкувалися просто раніше з іншими авторами, і от склалося таке враження у мене все ж таки, що така, ну, контакт, більш тісний контакт, коли ти дійсно людині говориш, не там через соцмережу, через просто запрошення, а власне от напряму, дає більший ефект. З вашого боку, от як ви працюєте над цим, наскільки, які способи, на вашу думку, дійсно більш ефективні? Я согласна, что когда уже контактируешь непосредственно с человеком, объясняешь ему, рассказываешь, он вникает во все это, и тогда уже видно результати голосування, як говориться. А як реагують взагалі люди? Є ж молодші, старші, так, там, середнього віку мешканці у будинку, і яка реакція у мешканців? У всіх добродушна, радісна, всі ждуть. Ну, мало того, що ждати, треба голосувати, я об'ясняю людям. А скільки квартир у будинку? 91 квартира. Тобто ви розраховуєте все ж таки з часом, так, що ви наберете? Ну, я надіюсь. Понимаете, это каждый у нас житель должен понять. Это будет начало. Если мы продолжим, дальше все это двинется с места и все будет хорошо. У нас не будет таких уже некрасивых объектов по городу. Что бы вы еще хотели размалювати, додати краси у місті? Что бы я хотела? Лично я вижу торцы домов. Которые, це великі справжні мурали такі. Да, да. От, которые выходят непосредственно на площадь нашу. От приезжают, концерты дают, люди видят, приезжают отдыхающих много в городе. И это было б, я считаю, показательно для нашего города. Це може бути вашим наступним проектом? Може. Ви ще не думали над цим? Ні. Ну, сподіваюся, що буду. А в межах свого будинку, всередині під'їзду, наприклад, якийсь арт-дизайн робити, можливо, власними силами, про це є? Йдуть якісь розмови серед мешканців вже на базі цього проєкту вашого? Так, да, йдуть розмови вже. Я об'ясняю людям, що є, допустим, такі міста, як Київ, це можна побачити, кожен житель дома, етажа, в своєму стилі, як він видит, вот, выходя с квартиры, это чтобы продолжение, как говорится, своего уютного гнезда. Угу. Он видел дальше, на площадке своей, а дальше уже на улице. Скільки років існує ваш будинок? Він досить молодий у Южному, так? Да. 5 лет в этом году. Приблизно 5 років, так? Да. Як ви спостерігаєте, в якому стані під'їзд от з моменту здачі, під'їзди, так? Декілька під'їздів. З моменту здачі до сьогодні, як мешканці відносяться? Все ж таки, це новий будинок, вони бережуть його, є сенс розфарбовувати його зсередини, чи ситуація інша? Да, уже проситься ремонт внутрі дома. Ну, ви самі розумієте, як це від будівництва здано. Лишь бы, скажем, сдать. А дальше, я считаю, это все в руках жителей самого дома. И это у нас уже в проекте есть. Угу. Отже, ми так трохи заглибилися в іншу тему, але повернемося до малюнку на нашій трансформаторній підстанції. Я попрошу нам дати в ефір сюжет. Ми подивимося сюжет про два проекти. Один з них пані Олени про рисунок на підстанції, а інший стосується проекту під назвою «Друге серце». Це така тематична композиція, яку хочуть автори розташувати у нашому місті. Вона, її основна функція – це не лише красива зона і фотозона, а можливість збору пластикових кришечок, які пізніше можна передати на благодійність. Власне, дивимося сюжет і продовжуємо далі говорити про проекти бюджету участі. Бюджет участі за 2019 рік – це вже друга програма, яка реалізується в Южному. На відміну від першої, де було зараховано 7 проєктів, в
фахівців на голосування представлено 10. Автор проекту «Друге серце» Дмитро Огородніков займається в Южному збором пластикових кришок. Він пропонує встановити в Южному масштабний контейнер у вигляді серця для їх збору. Вилучені кошти від переробки пластику будуть направлятись у фонди для допомоги інвалідам у протезуванні. Кошторис проекту – 139 773 гривні. Активіст переслідує дві цілі – екологічну та благодійну. В процесі вже доробки проекту родився новий проект, більш дорогостоящий, більш, я б сказав, навіть арт-об'єкт, такий там дві руки железні посередині серця. Тобто, і як арт-об'єкт, і як, можна так сказати, утилізаційний об'єкт, і третє, звісно, це благотворительність. Всі ці кришки йдуть на благодійність. Тобто, вони здаються, потом на перерабатывающий завод перечисляет деньги непосредственно фонду, а фонд уже перечисляет деньги людям, которые непосредственно нуждаются. Серед поданих проєктів – Южненський вуличний малюнок, автори Олександр Голубєв та Олена Сметаннікова. Жінка є головою ОСББ по вулиці Новобілярській, 24. Трансформаторну підстанцію, що поряд, пропонує розмалювати муралами. Для прикладу, автори наводять підстанцію по вулиці Іванова. Кошторис проєкту – 60 тисяч гривень. Первый уличный рисунок я увидела в городе Одессе. Там все трансформаторные подстанции облагороженные рисунками художниками-муралистов. Это придает эстетический вид. Как мне объяснили специалисты вот этой художественной галереи, они посмотрели, сказали, что штукатурные работы не нужны, там будет грунтовка нанесена и сверху грунтовки рисунок. Рисунок они представили, им были предоставлены фотографии близлежащих домов, бойлерной, и чтобы вписался как-то этот рисунок в интерьер близлежащих домов, были представлены рисунки. Скорее всего, сейчас вот в проекте, там в таком вот, скажем, в стиле Прованс. Проекти знаходяться на голосуванні на офіційному сайті міста. Віддати свій голос южненці зможуть до 30 вересня. Для цього необхідно зареєструватися на сайті і бути жителем Южного. Аби проект реалізувати, він має набрати 100 голосів. Отже, ми повертаємося у студію. Нагадаю, що ви дивитеся програму «Про тиждень». Сьогодні розглядаємо проекти бюджету участі 2019 року. Уже говоримо сьогодні про три проекти. Перший з них – це він у програмі бюджету участі під назвою «Вуличний малюнок», але маємо на увазі, що це малюнок на трансформаторній підстанції, як ми щойно вияснили з нашою гостею і співавтором проекту, це Олена Сметаннікова. Ще один проект, який куратором якого так є пані Олена, це відеонагляд на будинках Шевченка 5, за адресою Шевченка 5, Шевченка 1 та Новобілярська 24. Точніше, не на будинках, а мається на увазі, що ви охоплюєте зони, так, да, які прилягають до цих будинків. Це вірно. Три дитячі площадки. Розказуйте детальніше, да, так? Значить, цей проект відеонаблюдення охватує три дома, починає з Шевченка 1, Новобілярська 24 і Шевченка 5. Почему возродился этот проект? Потому что за последнее время участились случаи нарушения общественного порядка, угоны автомобилей, кража велосипедов, разбойные нападения, порча имущества, вандализм, грабежи. Це я переб'ю вас, секундочку, я бачу, що ви з собою принесли цей проєкт, да, у нас буде зараз прямо презентація, так, справжня, да, як да, була на комісії, але давайте поетапно. Отже, збільшилися випадки вандалізму і іншого хуліганства. Що ви маєте на увазі? Тобто у вас в будинку щось трапляється, чи ви спостерігаєте за якимись такими актами вандалізму? Ну, як ми контактуємо з ближайшими домами, участились кражі,
в домах непосредственно. У нас на Новобелярской 24 стоят камеры наблюдения в лифтах и в самом доме, внутри подъездных помещений. И как столкнулись мы с таким вот случаями, что у нас одна камера выходит на вход в саму парадную, и к нам не единожды обращалась полиция по поводу краж автомобилей, которые попадали на вот эти участки, охватываемые камерой. И в связи с этим появилась цель поучаствовать и установить вот эти камеры видеонаблюдения. Мы столкнулись еще и с такой ситуацией, что у нас очень большая придомовая территория, она озеленена, и наш дворник старается очень. Но вот в прошлом году осенью не только мы пострадали, были выкопаны несколько кустов хризантем. Ну вот. Боже, хризантеми, да. Ну, не рози навіть, так? Хтось, мабуть, або на дачу, к собі, або к дому, не знаю. Тобто ви хочете сказати, що наявність камер у вашому будинку, ви бачите від них ефект. Тобто є результат менше якогось цього ж вандалізму, так? І все ж таки. А було розкрито ці крадіжки за допомогою ваших камер? Ну да, какая-то часть, ну скажем, маленькая часть, ну поспособствовала этому, я так считаю. Як вийшло так, що ви вирішили з трьома будинками зібратися? Потому что там именно проезжая часть. Вот если вы можете показать на проекте, вот она охватывает. Ви можете навести, підняти, так. Да. Охватывает вот проезд Шевченка 1, Новобелярская 24 и Шевченко 5 на выезд. В общем, охватывает три детские площадки, три дома и три придомовые территории будут под наблюдением. В проекте заявлено 33 камеры, так? Да, загально 33 камери. А де їх будуть розташовувати, ви визначали, чи вже фірма, яка буде цим займатися? Ми непосредственно з фірмою, кожен председатель дома общався з фірмою, яка буде встановлювати, ну, їхні, як спеціалісти, консультацію отримали. И где мы сначала показывали, видим, эти видеокамеры будут установлены, и где они нам советовали. Буде якийсь пункт, де моніторинг буде відбуватися, чи запис? Значить, в кожному домі буде встановлен відеорегістратор. Це, согласно законодательству, він може встановлюватися тільки в офісі ОСББ, не в квартирі, не где-то еще, а непосредственно в офисе ОСББ. И вся информация будет сливаться не только на этот видеорегистратор, как объяснил нам подрядчик, имеет возможность, ну, как я уже разговаривала с представителями полиции муниципальной варты, они заинтересованы тоже. Возможность такого варианта, что будет информация поступать также к ним, есть. Наскільки доступна буде інформація? Как нам объяснил подрядчик, что даже каждый желающий житель дома может воспользоваться такой услугой, подключившись через интернет. Ага, тобто можна на телефон виводити собі, або на комп'ютер, можна вивести зображення з цих камер, якщо необхідно. А скажіть, рішення все ж таки приймалося на рівні управління чи обговорювалося з мешканцями? Сначала предварительно, когда перед началом проекта собирали голоса, там надо было собирать в поддержку этого проекта 20 голосов, общались с жителями этих домов, представленных в проекте. И не только председателя. Например, я с Новобелярской 24 с правлением поднимала этот вопрос, с жителями, все за, двумя руками. А чому ви решили подати такий проект все ж таки до бюджету участі, а не у програму підтримки ОСББ? Ну, потому что у домов есть другие цели, на которые можно в счет средств потратить на много очень, скажем, вопросов, чтобы решить за счет средств поддержку ОСББ. Але як вважаєте, все ж таки, чому цей проект має перемогти? Чому він має набрати цю свою відповідну кількість голосів? Потому что он защитит
жителей домов, будет интересен как начало, вот скажем, вот этой программы правоохранительной, интересно будет это также и для полиции, и для муниципальной варты, и, как нам еще объясняют, будет создан пункт при исполкоме, где будет весь видеонаблюдение сливаться со всех камер видеонаблюдения в городе. Тоже есть возможность подключения. Поэтому я считаю, это идет общегородская вот заинтересованность и программа. Пусть это начнется, допустим, с этих домов, и есть еще, участвуют в программе «Химиков-22», я знаю, тоже по видеонаблюдению, что не только вот жители заинтересованы, но... Тобто переваг все ж таки більше. Ніхто не висловився проти, що там жити як під наглядом, нікого такі моменти не тривожить. Ні, люди вже привикають. Угу. Тобто навпаки, да. Спокійно до цього відносяться? Да, і вважають, що це наоборот вирішить много проблем, допустим. Якщо какой-то грабитель, допустим, будет идти в какой-то дом, увидит камеры видеонаблюдения, он правильно не пойдет туда. А як за їх збереження? Вони будуть на якійсь певній висоті, щоб неможливо було дотягнутися, чи якась сигналізація поряд з ними? Тобто все ж таки камер багато. Ви говорите про те, що вони повинні забезпечувати безпеку, так, у дворах, але ж, ну, можливо, камеру і розбити, і все, що завгодно з нею зробити. Ні, вони будуть на відповідній висоті, їх не достанеш, скажімо, человеческий рост. И второе, это будет на, я же еще говорю, на видеорегистраторе всей информации поступать этих домов трех. Я думаю, не пойдут грабители на это. А в результаті, якщо проєкт перемагає і встановлюють ці камери, кому на баланс вони передаються? Хто буде подальшому відповідати за їх обслуговування? За обслуговування будуть відповідати ОСББ. Дальніше. Тобто, в основному, ви предполагаєте, що вони будуть на будинках встановлені? Так, да. На самих будинках будуть, придомової території вони. Я зрозуміла. Я нагадаю нашим телеглядачам, ви дивитеся програму «Про тиждень», ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 2-1581, якщо у вас виникають запитання до гостя або, в принципі, по програмі бюджету участі 2019 року, телефонуйте і ставте свої запитання або діліться своїми думками. Також ви можете перед собою бачити посилання на сайт бюджету участі. Проходьте, голосуйте, обирайте свої проекти. Ви можете проголосувати за 3 проекти одразу і таким чином покращити життя у місті Южному. Хотіла ще запитати, все ж таки залишається проблематикою, так, той момент, що потрібно голосувати за допомогою паспорту? Да. Наскільки цей момент є важкий і втрачаються голоси через це? Ну, тому що голосувати можна, прив'язуючи скан копію паспорта, ну, як от показує уже практика, вона внедрена тільки в цьому році, от з цього року. У многих нет сканера. Вони сталкиваються. Тобто це проблематично. Тобто вони готові дати свої дані, вже не бояться люди, що треба паспортні дані давати, так, але немає сканеру, тепер інша проблема. Я хочу сказати, що для тих, у кого немає вдома сканеру, у виконкомі працює центр супроводу бюджету участі. І, власне, він розрахований як на авторів, кому що необхідно було дізнатися, так і для людей, які хочуть проголосувати, але самотужки цього не можуть зробити за певних обставин. Тобто ви можете прийти у цей центр обслуговування з паспортом і абсолютно спокійно вам допоможуть пройти усю процедуру і ви зможете віддати свої голоси за ті проекти, які вам до вподоби. Отже, потрібно також зазначити, що на сьогоднішній день 75 голосів, от буквально там за 15 хвилин до початку ефіру, до 7 години вечора, 75 голосів було у вашого проекту по відеоспостереженню. Які прогнозуєте результати?
все ж таки будинків багато, цілих три. Шевченка 1 – це достатньо такий великий будинок, багато під'їздів має, але все ж таки 75 голосів, що ще лише 75 голосів, лишився тиждень до кінця. Ну, ми думаємо, як завжди, люди до останнього відкладають цей момент, ну, надіємося ми. А які були труднощі у вас, коли ви подавали цей проект? Теж одразу це було, чи можливо були якісь моменти? Були моменти знайти. Ми знайшли підрядну організацію, яка готова з розрішительними документами, з ліцензією на виконання цих робіт. Але условием проекту було ще предоставити кілька пропозицій. Поэтому знайти такі фірми дуже тяжело, которые бы работали с достаточным количеством документов, так как это, надо понимать, бюджетные деньги. Здесь все это рассматривается скрупулезно, строго. Вот в этом направлении были трудности, скажем. Фирму нашли в межах Одеської області? Нет, у нас в городе Южном. Ага, навіть Южному. Да. Я дуже дякую вам за нашу розмову. Нагадаю телеглядачам, що сьогодні з Оленою Сметаніковою ми обговорювали одразу два проекти. Це проект «Малюнок на трансформаторній підстанції». Ми так трошки продовжили йому назву. Який номер проекту цього? Вуличний малюнок номер 7. Номер 7. Отже, номер 7 – вуличний малюнок і відеонагляд номер… 5. Номер 5. Номер 5 і номер 7. Два проекти, які ми сьогодні обговорювали з Оленою Сметаніковою. Запропонуйте телеглядачам проголосувати за ваші проекти, чому, на вашу думку, саме ці мають прийти. Будь ласка, ваша камера ось тут. Предлагаю проголосовать всех жителей города Южного за проект «Уличный рисунок», потому что это будет необычный объект в нашем городе и очень красивый. И вы посмотрите, будет и дальше эти проекты будут продолжаться в этом направлении, и я жду ваших голосов. И также прошу голосовать за проект видеонаблюдения, так как это, безопасность – это тоже немаловажно для нас. Я вам голосуйте. Дуже дякую. Ми перервемось на коротку перерву, ми подивимося зараз ще один сюжет, який стосується проєктів бюджету участі, і тим часом до нас приєднається Оксана Арнаут, і ми обговорюватимемо наступний проєкт, пов'язаний з одним з будинків, Шевченка 5. Про що буде йти мова, дивіться далі, не покидайте нас. На офіційному сайті міста відкрите голосування за 10 проєктів в рамках міської програми «Бюджет участі 2019». Одразу два проєкти націлені на безпеку мешканців Южного та стосуються облаштування відеокамер в 4 будинках міста. В рамках одного проєкту вказані одразу 3 будинки. Автор Олена Сметанікова, голова ОСББ по вулиці Новобілярській, 24, має намір встановити в будинку та у дворі камери. Приєднались до такої ідеї і ОСББ по вулиці Шевченко 1 та 5. Голови правлінь планують встановити на 3 будинки 33 камери відеоспостереження з записуючим пристроєм і можливістю переглядати відео онлайн через інтернет. Кошторис проєкту – 172 208 гривень. У нас внутрі дому ведеться вже відеонаблюдення і за допомогою по розкриттю краж, якихось ситуаций, которые происходили вблизи нашего дома, обращались неоднократно представители полиции. И тут возродилась такая идея, мы переговорили с домом Шевченко 1, Шевченко 5, тут как раз этот проезд захватывает. Это будут контролироваться входы в подъезды всех домов, детские площадки, это 3 детские площадки, парковочные места, также автомобили будут захвачены, и зеленые насаждения. Так как мы столкнулись у нас в прошлом году, это не только возле нашего дома, Новобелярская 24, это и по городу, были кражи зеленых насаждений. Подібний другий проєкт спровадження відеонагляду в будинку хіміків 22 належить голові ОСББ «Рідний дім» Вікторії Сандюк. Автор планує встановити камери в кожному під'їзді та по периметру двора. Кошторис проєкту – 45 тисяч гривень.
Мета, звичайно, безпека, тому що це саме головне – безпека. Ну, а вже наступним чином іде і вандалізм у нас такий, і сміття виносять не там, де треба, виховання, напевно. Ну, якщо до людей не доходить словами, прийдеться таким чином за ними слідкувати, щоб дивитися, хто що робить і як себе поводить і в під'їздах, і на дворі. Деякі жителі ходять до виконкому, голосують, якщо не можуть зайти, навіть таким чином приходять і допомагаємо, Оля Скульська допомагає, дуже вдячна. Деякі самі можуть за це все проголосувати, деякі просять нас, ми допомагаємо, тому таким чином проходить голосування. І, звичайно, під кінець, якщо ми будемо бачити, що не будемо набирати, комп'ютер в руки і ноги в руки, і так по-другому не буде. Надувна доріжка для занять акробатикою з метою підвищення спортивного рівня южненських спортсменів. Так звучить суть проекту під назвою «Спортивна надія Южного». Автор Ольга Бардук, президент черлідингу в Южному, наголошує, акробатичні навички у спортсменів необхідно підвищувати, але належних умов для цього в місті немає. Кошторис проекту – 148 тисяч гривень. В Южном, несмотря на наличие большого количества коллективов танцевальных, спортивных, специализированных даже по акробатике, несмотря на все это, нет необходимых условий. Гимнастические маты – это вообще самый минимум. Такие полевые условия, так сказать, для подготовки спортсменов. Мы выехали на чемпионат Европы в прошлом году, мы заняли второе место. И мы реально видим и понимаем, что мы можем получить золото, но для этого нужно повышать уровень спортсменов, в том числе и в акробатике. Дорожка надувается и сдувается с помощью воздушного компрессора. Размеры этой дорожки – длина 10 метров, ширина 1,5 метра и высота до 30 сантиметров. Голосування за проекти южненців на офіційному сайті міста триватиме до 30 вересня.